Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Мелоді. Сьогодні у нас на відеоогляді буде цікавий інструмент – трансакустична гітара Fiesta Canta Nat Transacoustic. Цей інструмент з'явився в мене на відеоогляді завдяки моїм партнерам із музичного магазина Муздом. Муздом – це великий світ, в якому знайде багато гітар цікавих, багато обладнання, аксесуарів, струн, все, що вам знадобиться для вашого музичного життя. По промокоду Мелоді хлопці зможуть зробити для вас знижку. А ми переходимо до відеоогляду, готуйте собі чай з печивом, буде цікаво. І по традиції ми почнемо з розшифровки назви цієї гітари. Її ім'я Fiesta Canta Nat Transacoustic. Fiesta – це назва нашого бренду. Цей бренд на сьогоднішній день є новинкою на ринку України і подає досить великі надії на те, що інструменти можуть бути не тільки якісними, а й не дуже дорогими. І також мають багатий функціонал. Друге, канта, як підсказали мені з минулого випуска підписники, що кантаре з італійської мови може значити співати. Отже, якщо дослідно перекласти, виходить фієста, яка співає. Нат – це колір нашої гітари, а саме natural – натуральний, трансакустник – це особливість даної гітари перетворювати звиклий нам акустичний звук у звук з домішками цифрових ефектів, які є всередині даної гітари. Це окрема тема, про це ми поговоримо далі. Форма Fiesta Canta – це традиційний дредноут, який музиканти полюбили вже давно. Справа в тому, що корпус дредноута дає гарні низькі, середні та високі частоти. Тому по звуку він золота середина, якщо порівнювати його з іншими формами корпусів акустичних гітар. На цій гітарі ми також можемо побачити доповнення, а саме виріз після 12-го ладу, який дасть нам змогу грати не лише акомпанемент або акорди, а й також, наприклад, соло-партії або мелодії на високих нотах. В цілому інструмент універсальний, дасть вам велику палітру фарб, завдяки якій ви зможете розмалювати ваше музичне життя. З яких матеріалів виконана цю модель? Передня дека – це цільний масив ялини, і це дуже дивує мене. Чому? Тому що якщо подивитись на ціну цього інструменту, їх не можна просто співставити. Подивіться, шановні друзі, по посиланню, скільки коштує ця модель. Здивуйтеся, що цільний масив можна купити за такі гроші. Всі музиканти знають, що гітари з цільним масивом – це завжди більш багатше звучання, це правильна вібрація по корпусу, це яскравість і це атака ваших нот під час гри. Якщо порівнювати, наприклад, з гітарами, де верхня дека – це ламінована деревина. Бічна дека та задня дека – це червоне дерево, яке додасть інструменту низьких частот, об'єму і буде впливати на те, щоб вібрація всередині корпусу затухала якомога повільніше. І це плюс. Матеріал нашого грифа – це червона деревина, класика. Накладка на гриф – це синтетичне чорне дерево, яке дуже стійке до зміни вологи, до зміни температури, оскільки, як ми знаємо, традиційна деревина під час того, коли принесли з холода в тепло, або з тепла в холод, або вологість тут більша, тут нижча, дерево грифа починає трошечки грати, його навіть може крутити. За цим треба слідкувати, періодично віддавати свій інструмент до майстра, щоб він дивився, чи все добре на гітарі. Також можуть вилазити, наприклад, з боку лади, або підійматися над грифом. Це буде впливати на те, що десь ви візьмете, наприклад, ноту, і вона буде звучати не чисто, а буде чутно такий дзищання, так би мовити. Тому ця деревина буде стійка до цих факторів, і це великий плюс однозначно в цю модель. Відомий факт, що коли приходить людина купувати гітару, вона звертає увагу не тільки на звучання, а й на оздоблення своєї нової гітари. Тому давайте поговоримо про цей момент. Голова грифа у нас виконана у глянцевому чорному кольору, надпис Fiesta виконана перламутром. Виглядає чудово. Колки у нас золотого кольору. Механіка закритого типу, вона чим цікава? Справа в тому, що ні бруд, ні сміття не будуть потрапляти у шестерню, яка саме і накручує струну, тому механіка працює плавно і працювати з нею під час гри буде досить приємно. Наступним, про що хочу з вами поділитися, це інкрустація на 12-му ладі у формі птаха. Зробили цікаво і виглядає також стильно. Також навколо нашої розетки ми бачимо з вами перламутрову окантовку.
Це також додає родзинки дизайну цієї гітари. Навколо передньої деки та задньої деки ми можемо побачити окантовку чорного кольору. Особливо це гарно видно ось тут, саме після 12-го ладу, як гарно виконані всі шви і як якісно зібрана вся гітара. Гудзики для ременя у нас є на грифі і один поза нашою задньою декою. Це дозволить вам одразу причепити ремінь, оскільки зустрічаються моделі гітар, де є тільки нижній гудзик, верхнього немає. Тому треба придумати, наприклад, якісь тут у нас фішки для того, щоб якось ремінь тут зверху зачепити під струнами, або вкручувати сюди самостійно гудзики зверху. Тут це все є, і гітара готова до бою, якщо так можна сказати. Вся гітара, в тому числі і гриф, у нас скрито глянцевим лаком. Назва Natural в повній назві інструмента говорить про те, що гітара зберігла свій природній колір деревини і захищена глянцевим лаком. Як ми, музиканти, кажемо, виглядає як рояль. Про назву ми поговорили, про оздоблення також, матеріали також не забули. Тепер перейдемо до самого головного в цьому інструменті. Це 3 в одному і те, що вона може робити зі звуком. Якщо додивився до цього моменту, став лайк, підписуйся на канал, я буду тобі дуже вдячний. На каналі Melody ти також знайдеш багато цікавих відеооглядів саме на гітари Fiesta. Тобі буду вдячний за підписку та лайк, а ми продовжуємо далі. Перша властивість – це здатність звучання цієї гітари як акустичної традиційної гітари за рахунок своїх фізичних властивостей. Друге – це те, що гітара може звучати як електроакустика. У нас є роз'єм 1,4 дюйма для інструментального кабелю, завдяки якому ми зазвичай підключаємо або електрогітару, або електроакустичні інструменти. Живиться за допомогою акумуляторної батареї, яка схована у відсіку. Ємність батареї 2200 мАч, це акумулятор, його можна заряджати. В комплекті до гітари, до речі, йде зарядний пристрій, і вам не доведеться бігати за батарейками типу крона або іншого типу, для того, щоб ваша гітара звучала. Вистачає такої ємності приблизно плюс-мінус тиждень, як я перевіряв, але мені вдалося вдосталь награтися і отримати задоволення. Назад до відсіку ми вставляємо наш акумулятор і йдемо далі. Всередині нашої гітари стоїть звукознімач, який живиться з допомогою акумулятора, і є тембр-блок і еквалайзер, яким ми керуватимемо нашим звуком. Є регулятор високих, низьких та гучності інструмента. Зверху 2 регулятора відповідають за те, щоб ми могли керувати ефектами хорус, це кристалічне космічне звучання, ефект reverb, це додає імітації приміщення або малого, або великого концертного холу, і режим ділей або ехо, дефіс затримка, що повторює наш звук після того, як ми його зіграли. Це часто можна зустріти, коли грають, наприклад, якісь соло-партії у піснях. Гарно воно там буде використано. Як також хочу розповісти про те, що гітару цю ми можемо використовувати на концертних майданчиках для запису в студіях за рахунок саме роз'єму інструментального кабеля, що дозволяє нам цей інструмент якісно записати. Третя властивість нашої гітари – це трансакустика. Transformation Acoustic перекладається як здатність трансформувати звиклий нам традиційний акустичний звук. Як це працює у цій гітарі? До задньої стінки нашої гітари приклеєно динамік. Він зчитує звук зі звукознімача, домішує до цього звуку звук ефектів, які ви також можете керувати. І з цього динаміку лунає у нас звук одразу і вашої акустики, плюс ефектів, які ви налаштували при грі. І звучить це таким чином. Ми з вами натискаємо на регулятор гучності на цій гітарі. Бачимо, що індикатор у нас став червоного кольору. Тепер зіграємо декілька нот. Ось таке чудо, друзі. Уже можна зрозуміти, що гітара звучить як електрогітара або як електроакустика. І тепер ми з вами перейдемо до звукового тесту, де ми запишемо на мікрофон, як вона буде звучати у своїх 3 варіантах. Буде цікаво, давайте слухати.
Ось, шановні друзі, ми і послухали, як звучить Fiesta Canta Transacoustic. Пишіть у коментарях, що ви думаєте на рахунок звучання цієї гітари. Якщо залишились питання, пишіть також, я вам з радістю відповім на них. За гітару мені хочеться подякувати магазину Моздом. В магазині Моздом ви можете знайти великий вибір гітар, електрогітар, акустичний гітар, бас-гітар, все, що вам буде потрібно для музики. Це може бути і обладнання, і аксесуари, і струни, медіатори, загалом все, що вам знадобиться для вашого музичного життя та розвитку. По промокоду Melody хлопці зможуть зробити для вас приємну знижку, звертайтесь, вони з радістю допоможуть вам обрати те, що підійде саме вам. Вам хочу подякувати за те, що додивились відеовипуск до кінця. Він спрямований на те, щоб вам було комфортніше купувати через інтернет, тому що не завжди у всіх є змога купувати саме фізично, прийти потримати гітару немає змоги, тому люди замовляють через інтернет. Цей відеоогляд був присвячений саме цьому, щоб вам було зрозуміло, що ви придбаєте і отримаєте у себе на поштовому відділенні. Підписуйтесь на канал Melody, ставте лайки, підписуйтесь на канал. У мене багато цікавих випусків, буде щось новеньке завжди. Буду вдячний вам відповісти на ваші питання, які у вас будуть також. Вам ще раз дякую і бажаю розвитку у музиці.